Саме більше, що я боявся, це те, що ігроки повірили в те, що ми сильніші за спортлідер. І як я не наголошував, що треба підійти до цієї ігри дуже зібраними і уважно віднестись до всіх моментів, то, ну, значить, щось я на те сказав, то що вийшли ми настільки вальяжно, і вже, ну, можу сказати, що виграли до гри. Так не можна робити. І ті моменти, які ми створили, то ясно, що через цю вальяжність 100% моменти не реалізовуються, і потім дуже тяжко зупинити таку команду, як спортлідер, молода, які ще майстерності в них, звичайно, не вистачає, але за рахунок бажання, якщо вони забувають гол і летять, не хочуть горять, їх дуже тяжко зупинити. Тобто, якби ми пропустили ще третій гол, я скажу, що було б дуже важко. Це ще, це все, слава Богу, що Бог дав нам своєчасно закінчився, і що вони забили би сон, так от забив би третій гол, було б катастрофа. Тобто вже в другому таймі було б щось тяжко би там робити. А так добре, що Черниєнко вийшов вдало, ну, забив гол зразу, потім ще й другий забив. Ну, вже далі було вже легше, то що все-таки я вважаю, що наша команда, клас нашої команди вищий, ніж спортлідера, і майстерність більшості ігроків також. У попередньому інтерв'ю ви казали, що Черниєнко дуже сподобався вам по грі, і запам'ятався, було б добре, якби він ще забував. Він виконав ваше прохання, да, сьогодні. Да, молодець. Ще й двічі забув. Да, ні, ну, за, ну, да, десь, саме скажу, головне от нього сьогодні, що мені в ньому сподобалось, те, що він в першому таймі, ну, я скажу, слабо виглядав. Тобто десь там не впевнено. Після такого скажу, що людина виходить в другому таймі і там він теж його голос забував, як він там розбирався з ними взагалі, там на квадратному метрі він там їх там уродував так, що молодець. Ну, кажу, ще я хочу, щоб він забував ще більше. Забуває він і Мар'ян, щоб були там завжди у списку бомбардирів. Тобто ми будемо їм допомагати. Заміна воротаря ваша, Корелю, чим було викликано? Це чисто таке інтуїція. Я не хочу сказати, що там Гуркос погано відстояв, але десь на... Я скажу, ну, інтуїція моя так, мені тип, підсказала, скажу так, що десь треба було щось поміняти, іменно воротаря. Ну, Будєнішкін, він грає більш ногами вдало і десь більш підчитує гру. Що нам треба було, бо нам треба було в другому таймі лізти, тобто треба було десь підчитувати саме гру, страхувати, що він не зробив. Тобто, так він ще там її повідбував. Скажу, що там пару раз так м'яч вилітав з-під ігроків, вроді би в нього, але тяжко з воротарю зложитися. От сьогодні, от він сьогодні взагалі молодець. Що там його в прошлій грі його Гончаренко хвалив, то я скажу, що саме в прошлій грі не було таких моментів. От сьогодні він, звісно, виручив. За що йому дуже вдячний. Тобто приніс команді велику користь. Ясно. Ну і з яким насом тепер на Єнакиєвець налаштовуєтесь? На Єнакиєвець, я думаю, що буде зовсім друга гра, тому що гравці самі розуміють, що гравці Єнакиєвця класом вище, тим більше зараз за них під'їхав цей бразилець Тіаго, які виступали до цього за Шахтар. Я скажу, що я думаю, що там не треба особо настраювати. Повинні вийти і відпрацювати те, що ми домовляємося, те, що ми награємо. Ну, але хочу сказати, що знаєте, що от в минулому сезоні ми грали і багато створили моментів. Вроді би і грали хорошо, але десь нам не везло. То хай лучше отак, як сьогодні, десь так, такі, як говорять по футбольному, такі роди були, але три очка є, і це саме головне. Зараз я одне розумію, що головне – це результат. Тобто результат, потім впевненість гравці, ну, десь майстерність все одно якась є, тому що гравці в нас такі досвідчені і, ну, більшість такі мастеровіті. Сьогодні вперше з'явився на майданчику і вершині. Що можна сказати про цього гравця вже по кожному матчі? Сьогодні він служив ігру дубав, тобто оці його, ну, що йому, він робив те, що йому сказав. Тобто я йому сказав вийти, десь на себе брати гру, збровочки там качати, бити. Ну, свою роботу він зробив, десь відтягнув на себе якусь увагу, концентрацію гравців, спортлідера на себе десь витягнув. І це все-таки теж, скажу, сказалося. Тобто я його грою задоволений. Молодець. Десь я кажу, він ще просто що. По майстерності він ігрок високого класу, тобто, якби для нашої команди, але ще був десь не готовий, і до цього зала пристосуватися теж непросто. Так що йде адаптація, ну, я думаю, що він нам поможе. Сьогодні ігра показала, що
Ну, то що його Басіч на другий тайм, це було так задумано, чи Басіч все ж таки якісь має пошкодження? Так, ну Басіч не тренувався цей тиждень в повну силу. І хоча я скажу, що Басіч якби ігрок основного складу, але все-таки ігрок повинен бути готовий. Тобто тренуватися, бити по воротам, там, бігати, там, чоловіки робити, там, з м'ячом, все. Якщо ігрок десь пропускає, значить щось його турбує. Ну, поки він виздоровіє і війде в цей ритм, буде грати. І Пашиков теж другий тайм, по-моєму, взагалі не грав, чи може грав? Ні, Пашиков грав, ну, знаєте, як сказати, просто що, Хмельницьк, команда така молода, біжить, десь треба було саме, теж такий більш поріж. Пашиков у нас весь опитний, і десь він може там, ну, правильно там зіграти, але, ну, я якби порахував, що от вийшов Вершинін, вийшов там, в тій четвірці там Танський, Вершинін, Басіч, десь Форнюк, десь вони чуть помоложе, десь нав'язали свою, ну, боротьбу і саме теж внесли свою лепту, як говориться, в перемогу. Скільки гра буде з Інакіюсом? Да, 12.30, то що, що так рано, то що вони просять, щоб їм на пояс піти. Тобто ми йдемо наступки, ми завжди з ними в таких хороших відносинах, що, що вони нас просять, ми їх просимо і йдемо. Хоч це для болівників ясно, що не саме лучше, але все-таки, ну, треба теж йти десь на взаєпорозуміння між командами, то що їм їхати з Іначки це дуже тяжка дорога, я вам скажу. Для мене саме от Інаківі це найтяжкий виїзд. Тобто ми ж називаємо поїзд, це що йде в Іначку, пекельний експрес. Так, да, це взагалі кошмар. Ну, то я знаю, що для що це таке, то ми йдемо. Ми йдемо їм на уступки. Добре. Все, дякую. Дякую за Богу, то вітання, здоров'я, дочка. Да, ми ж йому качали там. Все ж бігали.